Відео одного з наших телеглядачів, який забажав лишитися анонімним. З його слів, це неділя 5 червня. Тут півтони сала. Ну, воно ще не воняє. Його викинули. Ні, воно назад. Нормальне, воно нормальне. Оце люди шукали того. По печериці прийшли, бо тут ми рвемо. А ну, одріжте мене тут кусок. Я сказали, понюхаю. Дивіться, взагалі без запаху. Ой, мене ну, немає та є запах. Ну, вже то є, звісно. Ні, ну собакам піде. А це теж місце сьогодні, 8 червня, на околиці Сум в районі вулиці Лебединської. З нами приїхали представники ветеринарної медицини обласного управління Держпродспоживслужби. Ці продукти повинні, відходи, бути утилізованими певним чином на утилізаводах. В даному випадку це було просто викинуто просто небо, що певним чином створює екологічну небезпеку. В тому плані, що розмножуються патологічні організми. Ми зробимо дезінфекцію, а також зробимо заховання цього продукту. Закопування на глибину до 2 метрів і пересипання хлорним апном. За печатками, які стоять на шкурах, можна було б визначити і прізвище того ветеринарного лікаря, який ставив відтиск, говорить Віктор Науменко. Але, на жаль, державні реєстри під час війни не працюють. Це питання до правоохоронців. По печатці можна визначити, де воно було забите. І більш нічого. Ну, де воно було забите? Ну, забите в південних регіонах нашої держави. Ну, а конкретніше можна сказати? Ну, конкретно в районі Донбаса. Телефоном старша інспекторка відділку комунікації Нацполіції Сумщини Вікторія Микарчан сказала, що в неділю виїжджала оперативна група на місце звалища відходів. Зафіксувала факт, зараз проводиться перевірка.